Наскільки я пам'ятаю, це вже другий чи третій рік ми організовуємо ці спільні реколекції. Вони відбуваються так, що кожного року одна з церков їх організовує. В цьому році черга є греко-католицької церкви, і ці реколекції провадив владика Гліб Лончина, який є єпископом греко-католиків Великобританії, наскільки я знаю. Темою цих реколекцій була біблійна постать пророка Самуїла. І на цій підставі владика Гліб говорив про духовне життя як християнина, як віруючого, так і про служіння єпископське. Те, що ці реколекції ми проводимо разом, думаю, що служить це такий, поглибленню теж братерства між нами, взаєморозуміння, такої більшої якоїсь приязні. Да? І це, направді, це дуже таке тепле і глибоке пережиття, коли ми всі єпископи католицькі України збираємося разом, молимося разом, розважаємо разом, проводимо ці реколекції. Те, що ми про нього не забуваємо, а його навчання ми вивчаємо. Юж є традицією, що після спільних реколекцій маємо також спільну братню зустріч з синодом греко-католицької української церкви. І в цьому році ми застановлялися, омовляли таку тему, як карітас, заангажування владиків, а також наших церкві в помоц другому і бідному, бідній людині, бідному християнові. Це дуже важлива тема, бо Бог є милостю. Deus et caritas. Кожен з нас має не тільки проголошувати Боже Слово, а також турбуватися про щоденність наших вірних, заповнювати їм також цю екзистенцію, фізичну також екзистенцію. Христос сказав, ви дайте їм їсти. І ми маємо також через різні організації турбуватися про тих, які потребують нашої допомоги.